На Донбасі сьогоднішній ранок почався з обстрілу російськими окупантами Майорська на Донеччині. Стріляли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Загалом, за останню добу російські найманці 6 разів обстріляли українські позиції. Біля Широкіного ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та станкових протитанкових гранатометів. Також з гранатометів гатили в бік Південного, Катеринівки та Нью-Йорка. Поблизу Новоселівки другої противник застосував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру та артилерію калібру 122 мм. Крім постійних провокативних обстрілів, бойовики знову піднімають у небо безпілотники.